Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаємо про них і собі, і світу, адже нам, направду, є ким пишатися. Загублені імена з Романом Ясіновським. Олександр Мишуга. Лише 15 років відмежовує юного Сашка, що співав літургію у Львівському соборі Святого Юра, від славнозвісного тенора, який тріумфував на оперних сценах Європи. Син сільського шевця Олександр Мишуга закінчив Львівську консерваторію, а згодом вирушив на навчання до Італії. Гроші на це зібрали шанувальники співака. І вже за 2 роки українському соловейку аплодувала публіка Мілану, Кракова, Києва, Відня тощо. Критики не шкодували похвал його голосу, а за квитками на виступи завжди стояли черги. Попри те, що тривалий час Олександр Мишуга жив та гастролював за кордоном, батьківщина залишалася в його серці. До концертного репертуару співака завжди входили українські народні пісні та твори українських композиторів. Олександр Мишуга був і знаним педагогом. На запрошення свого друга Миколи Лисенка він переїхав до Києва і почав навчати співу учнів щойно створеної музично-драматичної школи. Значну частину своїх доходів Мишуга витрачав на меценатство. Фінансував видання української літератури, допомагав театрам, газетам, гімназіям. Матеріально підтримував здібних майбутніх співаків з бідних верств населення. Пішов життя Олександр Мишуга на чужині, але згідно останньої волі його прах було перепоховано у рідному Виткові. На надгробку Мишуги написано: «Співак, що весь труд свого життя, славу та майно рідному краєві жертву приніс».